Всім привіт, з вами Олена Бесідовська, і ми з вами сьогодні приготуємо неймовірну страву. Дуже легко, дуже просто, дуже бюджетно, тому зустрічайте оригінальна закуска до святкового столу. Щоб ми не придумували, але оригіналку ніхто не відміняв. Не в селі, не в місті. Тому що це саме головне, що потрібно мати на одеському столі, на бессарабському столі. Що вам потрібно мати із інгредієнтів? Дивіться у мене під відео. Там точна кількість, там кнопочка підписатися, лайкнути і дзвіночок. Дзенькайте, буде чудово. Давайте не боритися, а працювати. В цьому рецепті дуже мало інгредієнтів. От такий плавлений сир, трохи чеснику. До речі, чесноку стільки, скільки любите ви чи ваша родина. І основним інгредієнтом являється майонез. Да, в цьому рецепті він просто необхідний. І, до речі, в деяких родинах сюди труть ще і одверне яйце. Але то не наша історія. Я роблю так, як я роблю. Далі будемо додавати чесничину по вкусу. Не забудьте витягнути серцевину, щоб не було ізжоги. Ну і майо по бажанню. Я додаю одну ложечку, дивлюся. Гарненько перемішуємо до однорідної маси. Міленько шинкуємо укропчик. Дрібнемо горішки. Ну і ще одна прикраса – це наше гранатове зернятко. А тепер слідкуйте за руками. Вологими руками робимо кулечки. Однакового розміру. Отак просто, бо не святі горшки ліплять. Ну що, презентувати можна, просто поклавши в тарілочку. Можна подати на хлібцях, як бутербродики. А можна так, як я. От так гарно, кульками обваленими в щось гарне. Наприклад, укроп, який має дуже гарний аромат. І поклали на тарілку. Наступну кульку. Обкатуємо в горішку. До речі, хто полюбляє, можете підсмажити горішки в духовочці. Теж буде дуже чудесний аромат. А наступна кулька буде біленька. І тільки зверху ми поставимо отакий гарненький рубін гранатовий. Подивіться, як чудово. Все нове – це добре, це буде старе. А мудрість ми де беремо? У старших поколінь. Будь ласка, цей старий новий рецепт, отакий гарний, такий чудовий, такий бюджетний, з одного столу до вашого столу. З вами була Олена Бесідовська. Готуйте, як я, готуйте краще мене, готуйте для своїх любимих.